Цього тижня в Україні визначилися з опорними лікарнями, у які шпиталізуватимуть хворих на коронавірус. Співробітники одного з таких закладів в Одесі забили на сполох. Вони записали відеозвернення про те, що мають критично мало засобів захисту медиків від зараження. На це відреагувала обласна влада, пообіцяла закупити все необхідне. Як готується область до ймовірного спалаху пандемії, дізнавалася Ксенія Сітінська. Мы напоминаем себе, знаете, вот во время войны какой-то такой вот штрафбат, который должен пойти, вступить в бой с врагом, не имея совершенно для этого никаких возможностей. Одеський обласний медичний центр, або як його ще називають, лікарня водників, входить до переліку медзакладів, куди шпиталізуватимуть хворих на COVID-19. Пацієнтів тут вже немає, їх виписали або перевели до інших профільних установ. Зараз лікарню водників перепрофілюють. Втім, медики, які тут працюють, кажуть, медустанова не готова приймати хворих на коронавірус. У нас був епідеміолог, який осматривав нашу лікарню, був в нашому відділенні, на предмет, наскільки ми готові приймати хворих. І доктора задавали і епідеміологу вопрос, просто доктора, а як нам це робити, і готові ли ми? На що епідеміолог сказав, що наша лікарня не готова. Але нашого головного врача це совершенно не інтересує. І був відповідь, що він готов к потерям. Я, правда, не знаю, потерям кого. Нас, як врачей, тих людей, які поступять сюди, і ми їх тут же потеряємо, тому що ми не готові. Національна служба здоров'я, кажуть медики, помилилася у розрахунку кількості ліжкомісць у лікарні водників, через що установа потрапила до списку медзакладів, які прийматимуть пацієнтів першими. Цифру завищили удвічі. Це соматичні ліжка, тобто відповідно за профілями лікування. Вони не розраховані на те, щоб лікувати, скажімо так, в вигляді інфекційного госпіталю. За словами медиків, лікарня водників зможе прийняти лише 120 людей, за екстреної потреби – 150, але лише якщо класти хворих у коридорах. Ми зараз готуємо план перепрофілювання всіх відділень. Вони повинні мати чисту зону і грязну зону. Учитывая те, що в чистій зоні знаходиться тільки персонал, а в грязной зоне находятся пациенты, то, соответственно, коечный фонд уменьшается. Это ж понятно. Крім того, медики непокоятся, захисних засобів замало. Ось частина того, що є зараз. Это именно те комбинезоны, в которых будут работать они. Вот эти мы получили для и пока 60, еще на подходе больше 100. Мы получили от монстров 12 тысяч полумасок. Они выглядят вот так. Вот такие полумасочки мы получили. Получили антисептики. В основном выдали. Антисептиков было 15 канистр. Вот осталось то, что осталось. Комбинезоны. Мы получили вот такие вот хлоракс, обработка с хлорной известью. Мы получили очень много бахил. Мы получили 100 штук вот таких защитных экранов. 150 штук мы получили очков. Але все це привезли волонтери. Після того, як медики оприлюднили відео зі скаргами на забезпечення, почали постачати засоби захисту і чиновники. Цього тижня лікарня водників має отримати 600 респіраторів та 200 захисних костюмів. Також очікують постачання запасів кисню. Чекаємо завершення тендерних процедур на поставку кислороду в лікарню водників на 4 мільйони гривень. По розрахунках лікарні, на даний момент кислорода буде вистачати десь на 1,5-2 місяці. Для порівняння, лише за останній тиждень одна волонтерська організація, корпорація монстрів, передала лікарні 12 тисяч респіраторів без клапана, 8 тисяч респіраторів з клапаном, 2 кисневі концентратори, 15 тисяч рукавичок, 3 безконтактні термометри, 150 захисних окулярів, 1000 захисних костюмів та 500 захисних щитків. Це лише частина регулярної допомоги від волонтерів. Крім того, не публічно передають засоби захисту лікарні й меценати. Чиновники пояснюють, постачання з їхнього боку могло б бути більше, якби не бюрократія. На превеликий жаль, сьогодні постачальники, які здійснюють збут своєї продукції, вони більше надають перевагу готівковому розрахунку. І тому в світі сталася така величезна боротьба, особливо якщо це об'єми невеликі, то вони відразу в готівковій формі віддають. І наші контракти, які ми намагаємось здійснити, вони дуже часто зриваються.
Цього тижня Національна служба здоров'я визначилася з опорними лікарнями для пацієнтів із коронавірусом. В Одесі їх три – це інфекційна лікарня, другий пологовий будинок та лікарня водників. В області у списку – міські лікарні в Ізмаїлі, Подільську, Чорноморську та Дунайська обласна лікарня. Ксенія Сітінська, Анастасія Крячко, Валентин Мірза. Підсумки тижня, 7 канал.